де окупувати територію, аби почати розмінування замало, наприклад, прикордоння з Росією, РФ регулярно обстрілює кордон з артилерійських систем та мінометів. Тільки за минулу добу під обстрілом 20 населених пунктів. Найбільше прилітає в Чернігівську та Харківську області. Продовжують гатити росіяни по деокупованій частині Херсонщини. Напередодні увечері обстріляли житловий будинок у Береславі. Одна людина поранена. І детальніше про оперативну ситуацію в області нам розповість Олександр Толоконніков. Начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Перш за все, як минула доба в області, повідомлялося, зокрема, про обстріл Береслава, чи є постраждалі, і з чого гатили росіяни? Так, ну саме Береслав вчора потерпав від мінометних обстрілів, а також атака дронів, була багато було скидів, тому там зникло електропостачання, запрацювали в лікарнях, запрацювали там генератори в різних установах, де потрібне електропостачання так терміново. Також енергетики одразу приступили до ліквідації цих обстрілів. І вже в деяких районах є світло, сьогодні будуть закінчувати. Також під обстрілом була і Станіславська громада, Софіївки, населений пункт Софіївка, там прилетів снаряд у будинок, де знаходилась літня жінка зі своїм сином. Сину 60, жінки 80 років, отримали поранення середнього ступеню важкості, були шпиталізовані, та сина відпустили на амбулаторне лікування, жінка залишилась в лікарні. Також була і вчора близько 12 години була обстріляна Золота балка, там з дрону знову скинув був вибуховий пристрій на чоловіка. Він отримав поранення також середньої ступеню важкості. Загалом 356 снарядів випустили з різного типу озброєння вчора. З лівого берега росіяни по мирним населеним пунктам, по заводам, кварталам. Вчора, точніше сьогодні вже зранку, дуже обстрілювали з РСЗО Херсон. Слава Богу, поки що про постраждалих немає повідомлень, але багато загорань. Наші рятувальники працювали з самого ранку для того, щоб загасити всі пожежі і допомогти людям. Пане Олександре, ви сказали, що чоловіка обстріляли з дрону, це був скид, тобто росіяни бачили, що вони цілять по людині цивільній? Так, саме так, і тільки ось позавчора знову такий самий випадок був тільки в Новобереславі, і там, на жаль, після таких скидів людина загинула. Два вибухових пристрої скинули на 33-річного чоловіка, який крокував додому по вулиці Новобереслав. Відверте вбивство, тероризм. Мобільні укриття. От наскільки вони рятують? І напередодні встановили ще 6 таких споруд у громадах. Скільки загалом їх розташовано от по області? Вже майже 200. До цього моменту було 191 191 укриття мобільне, вуличне. Вже майже 200. Будуть, і ще будуть приблизно 10, ті, що які закуплені за рахунок громад, обласної влади, а також буде ще на 10 до кінця місяця привезуть з Червоного Хреста, Червоний Хрест надасть. І в самому Херсоні 140, приблизно так, 140 таких укриттів, і це окрім гебіонів, які також встановлюють на зупинках, тому в Херсоні дійсно багато таких споруд, які можуть врятувати життя від цих миттєвих обстрілів, які там за 5 секунд є для того, щоб людям сховатися. І люди дійсно користуються, деякі звичайно не дивляться на ці обстріли, але ми кажемо людям, що це дуже необхідно, тому що ми не знаємо, куди наступного разу прилетить снаряд.
Центр протидії дезінформації заявляє про розсилки повідомлень з погрозами мешканцям Херсону. Чи отримували ви такі тексти, в яких розповідається про фізичну розправу, якої начебто можна уникнути, якщо розповісти про нацистів у місті? Чи відомо, як людина має зв'язатися з ким? І чи можна вийти на оцих кураторів, які шукають собі коригувальників? І чи є люди, які здатні піти на таку співпрацю? Ну, мабуть, люди такі завжди є, але люди також розуміють, що вони можуть таким чином, перш за все, як коригувальники, здати себе нашій службі безпеки. І, по-друге, наша інформаційна розвідка українська нам набагато краще працює і мають набагато більше інструментів для того, щоб виявити коригувальників, а також працювати там, в тому числі і на лівому березі. Тому ця система, наскільки мені відомо, більше працює там по лівому березі, коли там також надсилають смски про те, що здає сусіда, який там проукраїнськи налаштований. І, ну, тобто просто люди з людьми стравлюють. І також там після цього, звичайно, та людина, яка здає сусіда, на ключці вже у цих окупантів, які постійно потім його шантажують тим, що він здає. Ну, і в тому числі така ж ситуація і на правому березі. Тому мало людей, які на це, як кажуть, ідуть. І це нелогічно, тому що, по-перше, про вас буде знати Служба безпеки, по-друге, ну, просто ви будете на ключці у окупантів. Пане Олександре, я вам дякую, що в такий час ви все ж таки знайшли змогу до нас доєднатися. За оперативну інформацію, бережіть себе, передавайте всьому Херсону, що ми з ними. Це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.